Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 28 квітня на засіданні Верховної Ради України було прийнято законопроєкт, який реформує систему управління у сфері земельних відносин та забезпечує передачу державних земель у власність територіальним громадам. Отже, ринок землі, хто і як зможе купувати ділянки в Україні з 1 липня 2021 року, сьогодні нам розповість наш спікер. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» начальник відділу департаменту економічного розвитку Дніпропетровської ОДА Сергій Корнієвський. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, які ж зміни, передбачені новим законом, будуть запроваджені вже з 1 липня цього року? Ну, насправді, ті зміни, які будуть відбуватись з 1 липня поточного року, вони будуть введені в дію законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, який був прийнятий Верховною Радою в минулому році. І основне те такі новації, які дуже довго чекали власники земельних ділянок, тому що мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення він діє в Україні вже понад 18 років. 10 разів цей мораторій продовжувався, і нарешті з 1 липня цього року власники земельних ділянок, ну тобто земельних паїв, зможуть в повній мірі її розпоряджатись цим майном, тому що до цього вони могли надати їх тільки в оренду, а продати або надати в заставу для отримання кредитів такої можливості не було. І, власне, з 1 липня така можливість набуває законної сили. Тому і ми говоримо, що відкривається, власне, ринок земель сільськогосподарського призначення в Україні. Хто, коли та скільки зможе придбати земельних ділянок сільськогосподарського призначення? Ну, поки що до 1 січня 2024 року власниками земельних ділянок можуть бути тільки громадяни України, ну тобто купувати. А взагалі у власності земельні ділянки сільськогосподарського призначення можуть бути у держави, у територіальних громад, у громадян та у комерційних банках, у банків, якщо вони отримали земельну ділянку в заставу, а власник цієї земельної ділянки не розрахувався за кредитом, то в такому випадку ця застава переходить у власність банку, але обмежений термін володіння банками таких ділянок 2 роками. Тобто протягом 2 років банки мають продати таку землю. З 1 січня 2024 року також володіти земельними ділянками зможуть юридичні особи, засновані українцями. Ви зазначили, що придбати землю можуть лише громадяни України. Як щодо іноземних інвесторів, на що розраховувати їм? Поки що такої можливості немає. Законом визначено, що право купувати земельні ділянки іноземцями або юридичними особами, які засновані іноземцями, може бути надано тільки за умов такого рішення на всеукраїнському референдумі. Поки що дати такого референдуму не призначено, тому ми поки що говоримо тільки про українських інвесторів, власне, громадян. Дякую за відповідь. Що слід враховувати, готуючись до угод із продажу та покупки землі? В першу чергу треба користуватись господарським кодексом, тому що всі ці операції щодо купівлі-продажу, вони відбуваються в рамках цього закону, і, власне, як і будь-яке інше майно. Тобто людина, яка хоче купити земельну ділянку, вона в першу чергу має знайти власника, який хоче її продати. І в рамках цієї угоди перевірити документи на право власності. Такі документи – це або державний акт на право володіння земельною ділянкою, які видавались до 1 січня 2013 року, а з цієї дати
видаються документ, який вноситься в реєстр прав на нерухоме майно. Тобто, отакі документи, і, власне, треба також надати підтвердження покупцеві щодо джерел походження доходів. Тому що ця операція відбувається виключно в безготівковій формі, і гроші, які витрачаються на цю операцію, вони мають бути підтверджені, ну, прозорість їх походження. Крім того, угода, яка передбачає купівлю-продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення, вона реєструється нотаріально, і нотаріус ще додатково перевіряє всі ці умови, про які я говорив. Якщо є якісь невідповідності, така угода може бути не посвідчена нотаріально. Як діяти, якщо предметом інтересу покупця є не земельна частка повністю, а лише, наприклад, 1 гектар із 5? Ну, як я вже і казав, що мають бути надані документи. Документи видаються на повну земельну ділянку, тобто, якщо є така необхідність або бажання, треба зробити окремі документи на кожну ділянку. Якщо вона зменшується в обсязі. Ну, середній розмір паю, десь він приблизно до 5 гектарів складає. Ну, це невелика така площа. Я рахую, що таких вимог щодо зменшення, ну, це окремі випадки. Скажіть, будь ласка, готуючись до нашої прес-конференції, постійно натикалася на такий термін «переважне право викупу». Що ж таке «переважне право викупу»? Це мається на увазі, якщо земельна ділянка знаходиться в оренді, то орендар має переважне право викупити цю ділянку, якщо власник забажає її продати. Але це не значить, що тільки орендар має право її купувати. Переважне право воно спрацьовує у випадку, якщо є декілька покупців і вони пропонують однакову ціну, в такому випадку у орендаря є переважне право. Якщо хтось із покупців потенційних пропонує ціну вищу, то таке право не спрацьовує. До речі, щодо орендаторів, якщо землю хтось орендує, то чи вплине зміна власника землі на чинність діючих договорів оренди? Ні, договір оренди він залишається, але просто переукладається з новим власником, тому що згідно з умовами розірвати договір мають обидві сторони, тобто за згоду обох сторін. Тому просто новий власник стає орендодавцем тому орендарю, з яким цей договір укладено. Дякую. Будьте свідки, будь ласка, за питання. Яке головне завдання цього законопроєкту та чи готова до цієї реформи Дніпропетровщина? Головне завдання – це відновити в повній мірі конституційне право громадян щодо вільного розпоряджання своєю власністю. Тому що, як я вже казав, таке право було обмежено. Будь-яка людина, яка володіє тим чи іншим майном, там, автівкою, квартирою, вона в будь-який момент може її продати. А власник земельної ділянки такого права був позбавлений. І це суттєво, так би мовити, зменшувало можливості аграрного сектору щодо розвитку. Тому що ми знаємо, що основним сьогодні джерелом інвестування – це є банківські кредити. На жаль, агропідприємства вони не можуть реінвестувати власний прибуток, тому що він невеликий, а розвиватись треба. Тому оцінюється дуже
значне підвищення активності в цій сфері, власне, за рахунок того, що суттєві інвестиції можна буде залучити в аграрну сферу. Щодо готовності Дніпропетровщини, тут є закон, який діє на всій території України. Україна – це унітарна держава, не можна казати, що одна область готова, а інша не готова. Всі області в однакових умовах, і тут немає ніяких поки що перешкод для того, щоб цей ринок землі запрацював. Я, як експерт, не бачу поки що, що це буде такий масовий, принаймні на тому початковому періоді, масовий продаж земельних ділянок. По-перше, є умова, яка, закон визначає, що не можна продавати земельні ділянки менше їх нормативної грошової оцінки. В Дніпропетровській області така розмір цієї нормативної грошової оцінки складає 30 тисяч гривень за гектар ріллі. Це не дуже велика сума, хоча це так відносно, якщо порівняти з іншими країнами, в яких вже така реформа відбувалась, я маю на увазі в першу чергу постсоціалістичні країни, то, власне, старт земельної реформи, він відбувався приблизно з таких обсягів ціни. Наприклад, в Чехії вже 12 років там діє ринок земель, і спочатку гектар ріллі коштував $1500. Тобто це не набагато більше, ніж ця мінімальна сума, яка сьогодні буде діяти в Україні, з 1 липня. Але поступово ця ціна збільшується. От за 12 років вартість землі в Чехії збільшилась з 1500 доларів до 4,5. Я так думаю, що така ж ситуація буде відбуватись і в Україні, але на початку такої першому цьому етапі, коли покупці ще не дуже розуміють, як ця динаміка буде розвиватись, і власники земельних ділянок також не дуже хочуть продавати за такою мінімальною ціною, а покупці ще не готові платити реальну ринкову ціну. Тому ринок це відрегулює, але, я ж кажу, для цього потрібен час. Ажіотажу ми не будемо спостерігати з 1 липня, це 100%. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Що ж, прошу вас підсумувати нашу прес-конференцію коротко. Хто як зможе купувати ділянки в Україні і що зміниться з 1 липня 2021 року? З 1 липня 2021 року будь-який громадянин України зможе купити земельну ділянку сільськогосподарського призначення. Це головна зміна, яка буде відбуватись в цьому секторі. Власне, ринок земель сільськогосподарського призначення, він і передбачає, що ціна на земельні ділянки буде формуватись за ринкових умов. Сьогодні вона визначена законодавчо визначена як мінімальна, тобто не менше ніж 30 тисяч гривень, це власне для Дніпропетровської області. Максимальна це в залежності від земельної ділянки, її якості, розташування і так далі, це буде врегульовано ринковими умовами. І головне, що також ми будемо спостерігати, це збільшення надходжень до бюджетів громад, тому що буде суттєво змінено умови
які сьогодні є, можна сказати, що не дуже деякі власники земельних ділянок, вони обробляють земельні ділянки самотужки, власноруч, деякі надають їх в оренду, ця оренда не дуже прозора буває, а за рахунок того, що власність на земельні ділянки стане, ну, громадяни будуть мати можливість продати цю земельну ділянку, ті, хто орендують, будуть пропонувати більш високу ціну оренди, за рахунок цього збільшиться і доход громадян від оренди, відповідно, і сплата до місцевих бюджетів податків з цих доходів. Тому така реформа, вона вирішить декілька проблем, і одна із головних – це прозорість земельних відносин, збільшення надходжень до місцевих бюджетів, ну, як я вже казав, збільшення інвестицій в аграрну сферу. Що ж, дякую вам за відповідь і вдячна за прес-конференцію. Сьогодні говорили з начальником відділу Департаменту економічного розвитку Дніпропетровського ОДА Сергієм Корнієвським про ринок землі. Хто і як зможе купувати ділянки сільськогосподарського призначення з 1 липня 2021 року, ви почули. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!